Вже більше року Мар'яна Вереш добивається того, щоб винні у вбивстві її 19-річного сина Володимира були покарані. Її син заступився за друга, в результаті чого загинув сам. На лаві підсудних Василь Шпенек, саме його наразі підозрюють у позбавленні життя Володимира. 14 березня у залі Мукачівського міськрайонного суду продовжили допитувати свідків. Все закінчилось, я підбігаю і дивлюся, Володимир Вереш лежить на обочині. Я зразу Володимиру Верешу допомагати. Тут десь через 15 секунд Андрій Анатолійович підбігає. Ми його взяли і понесли до Паші Кореницької двір. Там ми йому допомагали, потім Володимира Вереша батько прийшов і мама. Також під час засідання допитали і обвинуваченого у вчиненні злочину. Я ж бачив Лешковського Вереш, колесу дав його кулею. А я не бачив після того, хто його бив. Я вже побачив його вже лежачого, коли він вже лежав. Підозрюваний каже, що хто наносив удари вбитому юнаку, не бачив і свою причетність не визнає. У ході попередніх засідань також допитували свідків, які до слова виклики до суду ігнорували. Примусово змусили, тому що свідки багато раз не з'являються. Розгляд іде вже судовий до завершення, але подають захисники багато клопотань. Не знаю, як на це відреагує суд. Неодноразово ми приходили, був по один свідок, і неодноразово ми чекали. І зато так відкладуються, відтягуються, розтягуються всі судові засідання. Сторона захисту підозрюваного подала до суду декілька клопотань. Просять дати дозвіл допитати підозрюваного на поліграфії, отримати доступ до телефонних дзвінків та провести судову медичну експертизу. Стороною захисту було заявлено та судом задоволено ряд клопотань про доповнення судового слідства. Також колегія суддів задоволила клопотання прокурора про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно обвинуваченого строком на 60 діб, а саме 12 травня 2019 року включно. Паралельно у цій трагічній справі тривають судові засідання, але з іншою кваліфікацією. Олегу Верешу інкримінують хуліганство. Паралельно йде справа по цій же ситуації з Верешом Олегом, який обвинувачується по статті 296, це хуліганські дії, хоча це мало бути об'єднане судове засідання. Родина загиблого сподівається на справедливе розслідування та покарання для винних.